Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вітати вас на своєму каналі. Нова ніша, здорове харчування. Всі зараз стали качками, всі почали бігати, всі почали вживати органіку, побільше органіки, органічні яйця, органічні продукти, органічне масло, оливкове масло. І нова така ніша для соняшника, щоб збільшити його виробництво для оригінаторів насіння, є ніша високооліїнового соняшника. Цікава штука. Колеги, попадав в цю річ. І хто попадав класно, то я їх вітаю. А я попадав не класно. Ну, якось повезло так. Всі, хто продають, звісно, що є ніша високооліїнового соняшнику. Це взагалі окрема тема, і вона дуже довга. Тема високооліїнового соняшнику, попадаєте дуже серйозно. Розказують, що врожайність високооліїнового соняшнику така сама врожайність, як, наприклад, врожайність традиційних гібридів, вирощених по традиційній технології, мається на увазі. Я вам що скажу, колеги? Брехня! Це велика брехня тих оригінаторів, які продають. Я розумію, що треба продавати. Якщо стоїть план, треба видумати і продати. Але ви попадете в історію, повірте мені. Тому що завжди, якщо ви робите якусь рису в любій культурі, в генетиці, в селекції, коли виводять якийсь гібрид або якийсь сорт і роблять йому якусь, наживлюють йому таку характеристику, яку хоче людина, там, не знаю, морозостійкість, високий відсоток олеїнової кислоти, вище 82, або стійкість до хвороб, до бур'янів, до шкідників, розумієте, тоді однозначно падає врожайність, але в рослині з'являється якість протистояти цим там чинникам і факторам. Тобто, якщо в рослині зроблено так, вивели, да, завдяки селекції, що олеїнової кислоти дуже багато, якщо олеїнової кислоти дуже багато, і, в принципі, все нормально, там, все буде у вас нормально, то є велика небезпека. Тобто, під час селекції рослина втрачає врожай, потенційний врожай. Так, селекціонери скажуть, що воно там не втрачає, все нормально, продажники скажуть, все нормально, колеги, посійте олеїновий соняшник, і ви дізнаєтеся у порівнянні до традиційного гібридів, наскільки вони будуть просідати по врожайності. Так, ви отримаєте потенційно премію за високооліїновий соняшник, але у вас є проблема здати цей соняшник. Ви самі розумієте, здати в Україні це, якщо ти приїхав на елеватор і тобі зробили аналізи, це не значить, що все було тебе добре, тому що одну машину можуть записати високооліїново, іншу не високооліїновий соняшник, тобто не буде 82%. Тут може бути і об'єктивні фактори, і суб'єктивні фактори. Самі знаєте, які суб'єктивні. Об'єктивні чинники ще можуть для високооліїнового соняшника бути. Це те, що потрібно бути, щоб була ізоляція від соняшника, який сіється навкруги. А це є проблема. Тому що зараз дуже багато невеличких господарств, невеликих фермерів сіють соняшник. І їм, вибачте за слово, на ваші плани далеко-далеко. Тобто те, що ви плануєте високооліїновий соняшник, вам треба витримати просторову ізоляцію, щоб все прекрасно у вас склалося, погодні умови, щоб ви якісно посіли якісний гібрид. І багато-багато-багато факторів. І іноді, в більшості випадків, премія не покриває, на жаль, не покриває тої недоотриманого вала, який би ви могли б отримати на традиційному гібриді. Ну, якось так воно. Це з мого досвіду. У кожного свій досвід, тут питань немає. Але я вирощую його на великих площах, тобто, ну, тема поки що, можливо, якась нішева, але точно не, якщо ви хочете вал, якщо вам потрібен вал, то це точно не до високооліїнового соняшника. Тобто я за здорове харчування, але те, що виросте такий соняшник, це геморойно і ризиковано. Тому що ви можете вже вирощувати, якийсь катаклізм на полі у вас там при дозріванні, да, там якісь грати, не знаю, там якесь похолодання, ще але купа всякого, якесь недозапилення або перезапилення з традиційним соняшником, і вашої олеїнової кислоти немає 82%, і ніхто її не приймає. А у вас написаний форвард, що вам треба здати, вам дадуть таку-то премію. І ви шукаєте соняшник,
де б його купити, щоб віддати те, що треба по контракту.